У цьому відео хочу поділитися з вами кейсами, які ставалися в наших клієнтів, коли вони працювали на маркетплейсах, зокрема на промі, і на них скаржилися їхні покупці. Впевнений, вам буде корисно, тому додивляйтесь до кінця, особливо буде корисно тим, хто продає товари на маркетплейсах. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Щоб працювати з промом та робити продажі на маркетплейсі, достатньо всього-навсього зареєструвати акаунт. По суті, перевірку реєстрації бізнесу у вас там не здійснюють при створенні акаунту. Але, звичайно, що законодавство в разі системної роботи від вас цього вимагає. На практиці, якщо ви маєте акаунт, наповнили його товаром, то вже, в принципі, зразу ви його можете і продавати, відправляти новою поштою або отримувати оплати на особисті карточки, враховуючи нюанси із фінансовим моніторингом. Це в певній мірі робити можна. Проте законодавство зобов'язує не просто продавати як-небудь товар, а також і дотримуватися закону про захист прав споживачів. Зокрема, у вас є три ключові вимоги. На деякий товар треба надавати гарантію, також на більшість товарів потрібно забезпечувати повернення цього товару протягом 14 днів, якщо клієнт ваш ним не задоволений, а також, коли ви продаєте товар, то в цей товар треба вкладати товарний чек або накладну і позначати, хто саме продав цей товар та який саме товар було продано. Якщо ж якусь з цих вимог ви не виконали, то ваш покупець має право поскаржитися напряму до вас або до вашого маркетплейсу про те, що ви не дотримуєтеся всіх вимог закону про захист прав споживачів. Звичайно, що якщо покупець напряму звертається до вас, то є десятки юридичних аргументів, чому ви можете відмовити цьому покупцю, наприклад, в поверненні товару. Деколи кажуть, що упаковка не збережена, або товар пошкоджений, або в покупця немає товарного чеку про те, що він купив цей товар. Таким чином, по суті, інтернет-магазини досить часто створюють перешкоди у поверненні товару. Але якщо ваш клієнт звернеться, наприклад, до маркетплейсу, зокрема до прому, то тоді вже з'являється третя сторона, яка більш детально може візувати закон про захист прав споживачів і перевіряти, чи дійсно ви дотрималися вимог цього закону. Наприклад, Пром має досить сувору підтримку, і якщо клієнт відкриває скаргу і ви не задовольните скаргу цього клієнта, то в тому числі Пром може або заблокувати вам в цілому інтернет-магазин, і такі випадки на практиці бувають, або заблокувати якісь ваші товарні позиції. Скасувати скаргу може тільки той клієнт, який поскаржився до Прому. Якщо його інтереси задовольнили, він знімає свою скаргу, тоді Пром з інтернет-магазину теж знімає свої претензії. До речі, нагадаю вам, що у одному із своїх роликів я розповідав, як не отримати штраф за перекази на карту. Впевнений, вам буде корисно та актуально, тому запрошую його переглянути це відео за посиланням в підкасті. У нас був один із клієнтів, який торгував товарами через Пром взагалі без жодної реєстрації. Він просто брав, відправляв товари новою поштою, отримував перекази на карту і ніяких чеків, накладних, зрозуміло, що він разом з товаром не відправляв. Наслідок цього, в один момент в нього з'явився клієнт, який вирішив поскаржитися на цей інтернет-магазин через те, що він не видає ніякі чеки, і Пром прийняв цю скаргу та надав інтернет-магазину 7 днів для врегулювання претензії з покупцем. Звичайно, тут є багато варіантів, як можна вирішити цю ситуацію. Наприклад, зареєструвати самостійно ФОПа та швиденько організувати чек. Або, наприклад, можна попросити партнерів видати чек від їхнього імені. Ну, або, як варіант, можна просто надрукувати будь-який чек без персональних даних та відправити його клієнту чисто для галочки. Вдруг пройде. На партнерів в даному випадку робити чек не хотілося, оскільки не було інформації взагалі про те, чи буде десь далі скаржитися клієнт, чи, можливо, не захоче відкрити судову справу. Тому від імені партнерів видача чеку не розглядалася. Так само клієнт самостійно не хотів реєструвати підприємця, тому спробували просто роздрукувати будь-який чек без персональних даних, без податкового номеру, без назви підприємця і передати його клієнту. Насправді, конкретно в даному випадку, клієнта задовольнив цей чек і він зняв скаргу від служби підтримки Прому. Але якби він не зняв скаргу, то Пром вже повідомляв інтернет-магазину, що в випадку невирішення цієї претензії за 7 днів інтернет-магазин буде заблоковано або буде знято його товарні позиції. По-правильному, якби цей клієнт знав більш детальніше законодавство, він би розумів, що в товарному чеку має бути чітко вказано найменування підприємства, яке продало цей товар, а також як мінімум має бути податковий номер –
та реальні підписи власників або керівників цього підприємства. Якщо цього нема, то по суті чек є недійсний, і клієнт це запросто міг сказати прому, і скоріш за все пром претензію би не зняв, внаслідок чого інтернет-магазин могли би заблокувати. До речі, на практиці в мене вже були ситуації, коли на промі продавали товар без документів, і правовласник тої торгової марки звертався до прому і просив пром знімати ці товарні позиції в зв'язку з тим, що це продається контрафакт та контрабанда, і пром в такому випадку теж знімає конкретні позиції, а в деяких випадках навіть блокує цей товар за те, що він продається без реальних документів. Але це може бути тільки в тому випадку, коли реальний правовласник цього бренду звернувся до прому і скаржиться на якісь позиції по товару. Мораль загалом цієї історії така, що коли ви продаєте товар без реєстрації на маркетплейсах, то по суті у вас є два основні ризики. По-перше, що вас закидають скаргами невдячні клієнти, а по-друге, про те, що якщо ви не зможете відбитись від цих скарг, то вам взагалі вашу площадку зможуть заблокувати, і це є досить небезпечно та неприємно. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із тими нюансами, які у вас є, коли ви торгуєте на маркетплейсах без реєстрації. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.